Дивіться, скарг немає. Ну так. Чи є? Є трошки. Болять. Як часто? Коли останній раз боліли? Ось зараз почали боліти, а тепер неділю назад. Прямо зараз болять? Так. Да. Ясно. Наталі Безрукавенько 63 роки. На огляд приходить регулярно, кожні 3 місяці. Мамографію робить раз у 2 роки. В тому году зробили мені операцію. Ну і почали опять груди боліти. І я ось прийшла до доктора. І все нормально. Поки, слава Богу, виписали уколи і таблетки. У мене з грудьми проблеми вже дуже давно. І я й мамографію робила, і все. І слава Богу, все хорошо. З нагоди Всеукраїнського дня боротьби проти захворювань на рак молочної залози у Миколаївському обласному центрі онкології до 15-ї години без направлень приймали жінок на профілактичний огляд. Завідувач Центру здоров'я жінки Миколаївського обласного центру онкології Святослав Ромасюнь говорить, рак молочної залози на першому місці серед онкологічних захворювань. В більшості випадків якраз жінки самостійно його виявляють. Для цього треба декілька правил взяти для себе на озброєння. По-перше, один раз на місяць обов'язково жінкам займатися самообстеженням. При виявленні якогось негаразду, якесь ущільнення, якісь болі, виділення сосків, зразу звертатись до мамолога. В такому випадку є шанс виявити це захворювання на самій ранній стадії. Якщо під час огляду виявили ущільнення в області грудей, жінку направляють на додаткові дослідження – УЗІ чи мамографію. Останню радять робити всім жінкам старшим 40 років для профілактики раз на 2 роки. Кожного пацієнта оплачує Національна служба здоров'я України. Роблять процедуру за наявності електронного направлення. Вводять сюди молочну залозу. Обов'язковою умовою проведення мамографії є компресія молочної залози. Чим більше ми стиснемо молочну залозу, тим краще буде візуалізація картинки. Тобто от, стискається молочна залоза в одній проєкції, тобто ми робимо знімок згори донизу, і потім ту ж саму молочну залозу на апараті роблять під потом. Повертаєш апарат, ну і так само молочна залоза затискається. Лікар, рентгенолог Миколаївського обласного центру онкології Вадим Горський говорить, апарат, який знаходиться у центрі, допомагає виявляти ті пухлини, які ще не пульпуються лікарем на прийомі. Придбали його у 2017 році за 5 мільйонів 94 тисячі гривень по обласній програмі фінансування. Значно благоприятніше впливає на лікування і на процент виживання і одужання жінок від даної неприємної патології, скажімо. З нашого опиту спостереження ми можемо відмітити, що онкологія у жінок помолодшого, багато жінок старше 80-х років народження, то молодше 80-х років народження, вже ми виявляємо онкопроцеси. Дозволяє така техніка зробити стереотоксичні біопсії з можливістю гістологічного аналізу тканини. Це дає можливість визначити, чи можливе лікування без хіміотерапії чи гормонів, щоб був менший вплив на здоров'я жінки. Матеріал відправляють до імуногістохімічної лабораторії. Функціонувати почала у червні минулого року. 4 роки був простій через відсутність реактивів для досліджень. Це гістологічний процесор. В ньому проводиться обробка тканин пухлин за допомогою спиртів та парафінів. Спирти з неводної тканини, парафін насичує їх і дає потім можливість різати їх на спеціальному мікротомі у вигляді блоку вже. Це автостенер для проведення всіх імуногістохімічних процесів, для забарвлення і виявлення рецепторів. Завідувач патологоанатомічним відділенням Сергій Смоляков говорить, гістологічне дослідження пухлини проводиться за 4-5 робочих днів, а імуногістохімічне – 2 робочих дні. Виготовляються гістологічні препарати. Виготовляється гістологічний апарат, саме те, чим ми зараз займаємося. Це перший етап. Пухлина потрапляє до нас, ми її забираємо у спеціальні касети і проводимо через реактиви. Коли вони відкриються, до них додається спеціальний реактив, який визначає забарвлення. І за ступенем ми визначаємо наявність рецептора або його відсутність, якщо наявність, скільки відсотків уражено. Виконуючий обов'язки директора Миколаївського обласного центру онкології Максим Безносенко говорить, раніше такі дослідження робили лише у Києві. Тепер можуть швидше діагностувати захворювання та призначити необхідне лікування. За 10 років то є помітне зростання захворюваності на рак грудної залози, десь близько 1,5% в рік. Інколи просідає рівень захворюваності, але за 10 років він все-таки повишається.
Сьогодні проводиться акція, присвячена Всесвітньому дню рака грудної залози. Відкриті кабінети, де йде вільний доступ до лікарів, проводяться профілактичні огляди безоплатні. Зараз працює два кабінети мамолога. Також цю акцію ми проводимо совмісно з громадськими організаціями «Юнітус» і громадською організацією «Жінок, які перехворіли на гінекологічний рак «Фенікс». 20 жовтня до центру звернулося 12 жінок. Серед них у однієї підозрюють онкологію, ще однієї жінки підтвердили рак молочної залози. На УЗІ відправили 8 пацієнтів, мамографію 6 жінок та пункцію 2. Наразі по області на обліку 39 тисяч хворих з онкологією грудей. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.